Вітаю! Мене звати Тетяна. Це відео буде присвячено в'язанню п'ятки бумеранг поворотними рядами з клином підйому. Пояснювати, як я це роблю, я буду на прикладі ось цих двокольорових шкарпеток. Для тих, хто хоче повторити їх повністю, я зараз виведу на екран схему малюнку, за яким я в'язала ці шкарпетки. Цю схему я зробила в онлайн-редакторі, тож ви можете або скористатися нею, або ж самостійно також в онлайн-редакторі зробити свою схему. Рапорт цієї схеми 4 петлі та 38 рядів. Я зараз, ви бачите, зараз вертикально, але зараз я також її розверну горизонтально, для того, щоб вона була трохи крупніша, бо багато рядів може бути погано видно. Зробіть собі скріншот, якщо будете користуватися саме цією схемою. Ці шкарпетки я в'язала на 5 спицях з пряжі Нако в 100 грамах 400 метрів. Давайте трохи пройдемось по самим шкарпеткам, поясню, як взагалі я їх в'язала, для тих, хто буде їх в'язати такі самі. А потім вже детально зупинимось на п'ятці та клині підйому. Тож, в'язати я їх починала з резинки. Набрала 60 петель плюс 1 для з'єднання в коло. З'єднала полотно в коло і пров'язала резинкою 2х2 20 рядів. Далі почала в'язати за схемою від 1 до 38 ряду. Пров'язала 4 ряди ще блакитними нитками. Потім почала робити клин підйому. Пров'язала п'яточку. Продовжила клин підйому. 4 ряди пров'язала синіми ниточками лицьовою гладдю. Далі в'язала за малюнком, але вже не з 1 по 38, а навпаки, з 38 по 1 ряд, тобто дзеркально відобразила цей малюнок. І далі пров'язала ще 4 ряди рожевими нитками і почала робити мисок. Щодо миска, мисок в мене йшов з симетричними убавками. Точно такий мисок я показувала в минулому відео. Хто хоче детально подивитися, як він в'яжеться, то перейдіть в минуле моє відео. Убавки я робила таким чином. 2 поспіль ряди роблю убавки з обох сторін, а третій ряд без убавок повністю в'яжу. Знов 2 поспіль ряди з убавками з обох сторін, третій ряд без убавок. В'яжемо таким чином, поки в нас не залишиться на спицях загальна кількість 16 петель, і далі закриваємо голкою. Все це детально ви можете побачити в моїх попередніх відео, а в цьому відео ми зупинимося саме на п'ятці бумеранг і клину підйому. І ще хочу звернути вашу увагу, можливо, в когось виникне питання, чому я ось тут малюнок почала одразу після закінчення резинки, а тут до миска я дов'язала ще 4 ряди рожевими нитками. А потім вже тільки почала робити мисок. Справа в тому, що я хотіла їх зробити симетричними, ці шкарпетки. Тут в мене 20 рядів, а мисок в мене 16 рядів. Тому я тут до миска додала ще 4 ряди рожевими нитками. І тільки потім почала робити убавки миска. Так, загальна інформація на цьому все щодо цих шкарпеток. І давайте будемо в'язати клин підйому та п'ятку бумеранг. Ось я вже пров'язала шкарпетку до клину підйому. Цим маркером я позначила початок ряду. Також нам знадобляться 2 маркери, щоб позначати ними, де ми робимо прибавки, а потім убавки в клині підйому. Ще також забула сказати, що сам клин підйому, ось він, розраховується наступним чином. Треба взяти кількість петель п'яточки. В мене п'яточка в'яжеться на половині загальної кількості петель, тобто загальна кількість 60, п'яточка в'яжеться на 30. Для вирахування клину підйому треба загальну кількість петель п'яточки, тобто 30, поділити на 5. В мене ця цифра виходить 6, але я вже пробувала робити 6 тут прибавок і убавок, для мене це трохи забагато, тому я скоротила їх до 5. Якщо ж у вас великий підйом, високий підйом, так, то робіть, звичайно, 6 прибавок. Робити ми будемо в клині підйому їх через ряд, тобто в одному ряді робимо, в іншому ні. І убавки так само. І відповідно на ось цю частину в мене пішло 10 рядів, тобто 5 рядів з прибавками і 5 рядів без прибавок. Тут так само. 5 рядів з убавками і 5 рядів без убавок. Якщо ви будете робити по 6
додавань і 6 зменшувань петель, то відповідно у вас тут буде 12 рядів і тут 12 рядів на клин підйому. Почнемо. Ось у нас початок ряду. Зараз я в'яжу тільки синьою ниткою. І це в нас буде перший ряд клину підйому. Робити прибавки ми будемо між першою і другою спицею, і між третьою та четвертою. Робити я їх буду з протяжки. Першу спицю ми повністю пров'язуємо лицевими петлями. Далі пров'язали всю спицю. В нас перевірте, щоб у вас було рівномірно розподілені петлі, тобто по 15 на кожній спиці, якщо ви набрали, як я, 60. Якщо ні, то перевірте свою кількість, щоб на кожній спиці було однакова кількість петель. Пров'язали 15 петель, першу спицю, надіваємо маркер і робимо прибавку. Прибавку ми будемо робити з протяжки, і зараз ця перша прибавка у нас буде з нахилом ліворуч. Ми піднімаємо протяжку і надягаємо таким чином, зіскочив маркер, надягаємо таким чином, щоб ниточка знизу догори йшла з нахилом ліворуч. Так? І з цієї протяжки пров'язуємо схрещену петельку. Все, зробили прибавку. Це все в нас на першій спиці. Далі в'яжемо другу спицю. Другу спицю ми просто пров'язуємо лицевими. Пров'язали другу спицю. Так, у мене тут ниточка рожева, вона нам зараз не потрібна. Третя спиця. Третю спицю ми теж просто пров'язуємо лицевими. Пров'язали третю спицю, і тепер нам треба зробити ще одну прибавку. Прибавку ми робимо на четверту спицю, щоб не заплутатись, теж з протяжки. Піднімаємо протяжку. Зараз нам треба робити з нахилом праворуч, так? Тому ось таким чином ми надягаємо ниточку. Ось так вона. І пров'язуємо схрещену петлю з неї, лицьову. Пров'язали, надягли маркер. І до кінця спиці, це наша четверта спиця, в'яжемо просто лицьовими петлями. Дов'язали до кінця ряду. Ось у нас маркер початку і кінця ряду. І ось дивіться, перша, четверта спиця, у нас маркери, і з кожного боку по одній доданій петлі. Ой, у нас розфокус був, вибачаюсь. Ще раз, це четверта, це перша спиці, по одній доданій петлі з кожного боку, і між ними та задньою частиною шкарпетки в нас вдягнені маркери. Це був перший ряд клину підйому. Другий ряд ми в'яжемо просто без прибавок, без нічого, лицьовими петлями. Всі 4 спиці пров'язуємо лицьовими. Перша спиця, не забуваємо перевдягнути маркер. І ту додану петлю, яка в нас була в минулому ряді, ми теж пров'язуємо просто лицевою. Друга спиця. Третя спиця.
І остання четверта спиця. У нас вона починається з доданої петлі. Ми її пров'язуємо лицьовою, перевдягаємо маркер і дов'язуємо повністю всю четверту спицю лицьовими петлями. Так як ми в клині підйому робимо прибавки через ряд, то зараз у нас це буде вже третій ряд клину підйому, і нам треба буде знов робити прибавки. Давайте ще ці прибавки з вами зробимо разом. Перша спиця. В'яжемо до маркеру лицьовими петлями. Дов'язали до маркеру, перевдягли маркер і робимо прибавку. Нам тут зараз треба прибавка з нахилом ліворуч. Ось таким чином зараз надягли нитку на спицю, саму цю протяжку. Оп. Ось так. І пров'язуємо її схрещеною петлею, щоб не було дірочки. Пров'язали. І ще одну петельку, яка в нас була додана раніше. Все, переходимо на наступну спицю, на другу. Другу спицю просто в'яжемо лицьовими. Третю спицю так само в'яжемо лицьовими. На четвертій спиці робимо прибавку. В нас тут вже є додана петля, ми її пров'язуємо лицьовою. Далі з протяжки з нахилом праворуч пров'язуємо схрещену лицьову. Перевдягаємо маркер і в'яжемо до кінця спиці. Таким чином ми вже зробили з кожного боку по 2 додані петлі, тобто по 2 прибавки. Бачите, ось тут у нас після маркеру 2 петлі, і з цього боку теж 2 петлі. Зараз у нас буде четвертий ряд, ми його просто пров'яжемо лицьовими, як і другий ряд. І таким чином вам треба буде самостійно пров'язати ту кількість прибавок в клині підйому, яку ви вирішили робити. В мене це 5. Тобто 5 рядів з прибавками і 5 рядів без прибавок просто пров'язуєте все лицьовими. Коли у вас ось тут після маркеру з обох боків буде по 5 петель, і в мене також, ми зустрінемось і будемо починати в'язати вже п'яточку. Я зробила з кожного боку по 5 прибавок для клину підйому. Ось з цього боку 5 і з цього. І також їх попров'язувала, тобто 5 рядів в мене з прибавками були пров'язані, 5 рядів без прибавок. І тепер починаємо в'язати саму п'яточку. П'яточку ми будемо в'язати на половині кількості загальної кількості петель. Тобто в нас загальна кількість петель до того, як ми почали робити клин підйому, була 60. П'яточка в нас буде на 30 петлях. Відповідно, ось ці петлі, які в нас після маркеру, ось ці і ось ці, в нас участі в вив'язуванні п'яточки брати не будуть. Тобто в'яжемо п'яточку від маркеру до маркеру. Перший ряд п'яточки, перша спиця. Ось у нас нитка на початку ряду. Починаємо в'язати лицьовими до маркеру. Дов'язали до маркеру, розвертаємо в'язання, у нас буде п'ятка в'язатися поворотними рядами.
І нам треба зараз буде зменшувати кількість петель. Зменшувати кількість петель ми будемо з вами, поки в нас на спицях не залишиться 1/3 частина від п'ятки. Тобто загальна кількість петель для п'ятки в нас 30, ми ділимо її на 3 і виходить по 10 петель. 10 петель це в нас буде одна стіночка п'ятки, 10 петель інша стінка п'ятки, і 10 петель це в нас центральна частина п'ятки вийде. Тобто зараз скорочуємо кількість петель, поки на спиці в нас не залишиться 10 петель. Як ми це робимо? Дов'язали перший ряд, розвернули в'язання. Тепер першу петлю ми знімаємо на праву спицю, не пров'язуючи, і подвоюємо цю петлю. Для подвоєння нам треба взяти нитку нашу робочу і закинути її за спицю праву і підтягти гарненько. І в нас тоді подвоїться ось ця петля, яку ми перезняли. Гарненько тут підтягуємо ниточку, щоб не було потім дірочок. Все, подвоїли петлю, в'яжемо виворітними петлями. Виворітними петлями ми в'яжемо до наступного маркеру, який в нас позначає початок клину підйому. Ось, пров'язали одну спицю, перейшли на іншу. І виворітними петлями далі в'яжемо до маркеру. Дов'язали до маркеру, розвернули в'язання. І знов подвоюємо петлю. Для цього перезнімаємо, не пров'язуючи петлю на праву спицю і її подвоюємо. Якщо це лицьовий ряд, то ми ниточкою тягнемо на себе. Ось, подвійна петля в нас. Гарненько підтягнули, щоб не було дірочки. І далі в'яжемо лицьовими. До маркеру, знову ж таки, з іншого боку. У вас там з іншого боку перед маркером вже буде подвоєна петля, ви її побачите, і її не пров'язуєте. Пров'язали одну спицю, переходимо на наступну. Так, тепер дивимось. У нас ось маркер, перед маркером подвоєна петля. Ми її не пров'язуємо, розвертаємось перед нею. Розвернулися, подвоюємо петлю. Перезнімаємо петлю на праву спицю, не пров'язуючи, і ниточку тягнемо за в'язання, за спицю. Гарненько підтягнули і в'яжемо виворітний ряд. В'яжемо до наступної подвоєної петлі. Дов'язали до подвоєної петлі з іншого боку, ось вона, і далі маркер. Її не пров'язуємо, розвертаємо в'язання і знов подвоюємо петлю. Знімаємо петлю, не пров'язуючи на праву спицю, і затягуємо ниточку на себе. Далі в'яжемо лицьовими. Тож дивіться, що ми з вами робимо. У нас тут вже дві подвоєні петлі з цього боку, дві подвоєні петлі з цього боку, ось тут перед маркером. Ось вони. І ми таким чином в'яжемо поворотними рядами
поки в нас на спицях не залишиться 10 петель, тобто 5 на оцій спиці, 5 на оцій. І коли з вас таке залишиться по 5 петель на кожній спиці, ми з вами зустрінемось і я поясню, що робити далі. Я дов'язала до того моменту, коли в мене залишилось 10 неподвоєних петель на спицях, на яких я в'яжу п'ятку, по 5 на кожній спиці. І по 10 подвоєних петель з кожного боку. Давайте перевіримо кожне в себе цю інформацію. Дивіться, подвоєні петлі починаємо від маркера. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9 і ось 10 подвоєна петля. Далі 1, 2, 3, 4, 5 неподвоєних петель. Переходимо на цю спицю. 1, 2, 3, 4, 5 неподвоєних. І 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10 подвоєних петель до маркеру. Наступний ряд нам треба буде пров'язати по колу. Дивіться уважно. Перші 5 петель ми пров'язуємо від початку ряду, так, це ось маркер початку ряду. Отут у нас початок ряду. Перші 5 петель просто лицьовими. 2, 3, 4, 5. Далі в нас починаються подвоєні петлі. Ті подвоєні петлі, які в нас ліворуч від початку ряду, ми пров'язуємо за передні дужки. Підхоплюємо подвоєну петлю за обидві дужки, за передні дужки, пров'язуємо лицьовою. Наступне те ж саме. За дві передні дужки підхоплюємо петлю подвоєну і пров'язуємо лицьовою. Таким чином пров'язуємо з цього боку всі 10 подвоєних петель. Всі за передні дужки. Пров'язали всі 10 подвоєних петель, дійшли до маркеру. Маркер перевдягли. Далі в нас йдуть 5 петель клину підйому. Ми їх просто пров'язуємо лицьовими. І переходимо на другу спицю. В'яжемо все ж по колу. Друга спиця, всі петлі в'яжемо лицьовими. Третя спиця теж всі петлі лицьовими. Четверта спиця. У нас спочатку йдуть 5 петель клину підйому, пров'язуємо їх лицьовими. Перевдягаємо маркер. Тепер у нас починаються подвоєні петлі. І ці подвоєні петлі від початку ряду в нас праворуч. Тому ми будемо пров'язувати їх за задні дужки. Підхоплюємо подвоєну петлю обидві дужки за задні дужки і пров'язуємо лицьовою. І таким чином за задні дужки пров'язуємо всі 10 подвоєних петель. Пров'язали всі подвоєні петлі, і в нас залишилося 5 петель. Ці 5 петель неподвоєних пров'язуємо просто лицьовими. Це в нас половина п'ятки вже зв'язана. Тепер будемо в'язати другу половину. Знов переходимо на в'язання поворотними рядами і починаємо.
в'яжемо 5 петель. Це ті 5 петель, які в нас були до подвоєної, так? Ось ця петля в нас була подвоєна, і потім ми її пров'язали однією петлею. Ось цю першу подвоєну петлю ми теж пров'яжемо одну. Все, розвернулося. Тобто тут у нас 6 пров'язаних петель. Розвернули в'язання. Ой, вибачте, я вас трохи похитала. Розвернули в'язання. Знімаємо першу петлю, не пров'язуючи, на праву спицю. І знов з нею робимо подвоєну. Затягуємо нитку назад. Ось. Гарненько підтягуємо, щоб не було дірочки. І в'яжемо виворітні петлі до кінця цієї спиці. Пров'язали. Тепер інша спиця. Тут робимо так само. Перші 5 петель пров'язуємо виворітними. І, вибачте, зараз зіскочила. І шоста петля в нас була вже подвоєна, тож шосту петлю ми теж пров'яжемо виворітними. Бачите, 5 виворітних і ще одна шоста, яка в нас була подвоєна. Пров'язали 6 петель, розвернули в'язання. І також подвоїмо першу петельку. Знімаю її на праву спицю і ниточку тягну на себе. Подвоїла петлю і в'яжу лицьовими. Таким чином ми пров'язали один ряд. Наступний ряд і всі інші наступні ряди п'ятки будемо в'язати трохи по-іншому. Дивіться, як саме. В'яжемо з початку ряду до подвоєної петлі. Це в нас буде 5 петель. Далі, ось ця подвоєна петля, що ми робили, ми її пров'язуємо однією петлею. Так як вона в нас від початку ряду ліворуч, пров'язуємо за передні дужки. І за нею ще одну петлю пров'язуємо лицевою. Розвертаємо в'язання. З першої петлі робимо подвоєну. Далі в'яжемо виворітними петлями до наступної подвоєної петлі. Ось у нас на цій спиці теж подвоєна петля. Давайте подивимось, шоста. Ось вона. Так, зараз фокус. Ось подвоєна петля. Ми її пров'язуємо за задні дужки виворітною петлею. Підхоплюємо задні дужки, обидві, тут треба бути уважними, і пров'язуємо виворітною. І після неї ще одну в'яжемо виворітною. Все, розвертаємо в'язання. Давайте ще один раз пров'яжемо разом, щоб закріпити цю інформацію. Першу петлю перезнімаємо на праву спицю, подвоюю, перетягуючи нитку. Далі в'яжу лицьовими до подвоєної петлі. Дов'язала до подвоєної петлі, пров'язую її за передні дужки лицьовою і за нею ще одну петлю лицьовою. Розвертаю в'язання. Знімаю петлю на праву спицю, подвоюю її, в'яжу виворітними до наступної подвоєної петлі. Дов'язала ось до подвоєної петлі. Цю петлю в'яжу за задні дужки виворітною і ще одну петлю виворітну. Сподіваюсь, що зрозуміло, тобто ми в'яжемо поворотними рядами. Коли повертаємо ряд, першу петлю ми подвоюємо,
А коли в цьому ряді дов'язуємо до подвоєної петлі, то ми пров'язуємо цю подвоєну петлю і ще одну наступну. І таким чином нам треба дов'язати знов до цих маркерів. Коли у вас залишиться по одній подвоєній петлі з кожного боку, ось тут одна подвоєна і ось тут перед маркерами, ми з вами зустрінемося і будемо в'язати далі клин підйому. Ми дов'язали до того моменту, поки в нас на спицях, на яких ми в'яжемо п'ятку, не залишилося по одній подвоєній петлі з кожного боку, біля маркеру. Дивіться, ось вона, подвоєна петля перед маркером. І тут так само. Ось. Давайте подивимося, що ми вже зв'язали і що нам ще треба зробити. Дивіться, ось в нас перша половина клину підйому. Ми тут її пров'язали. Далі, п'ятка в нас пров'язана. Залишилося пров'язати ось ці тільки по одній подвоєній петлі з кожного боку. А так, п'ятка в нас вже готова. І нам залишилося зв'язати ось цю частину клину підйому. Тобто скоротити ту кількість петель, які ми додавали на клин підйому. Як це будемо робити? Зараз впевніться, що ви на початку ряду. Ось в мене маркер початку ряду. Ось ниточка робоча. І починаємо в'язати. В'яжемо першу спицю до подвоєної петлі лицьовими. Дов'язали до подвоєної петлі. Вона в нас від початку ряду ліворуч, пров'язуємо її за передні дужки однією петлею. Пров'язали. Далі перезнімаємо маркер, і в нас піде в'язання по колу. Ось ці 5 петель це в нас вже петлі клину підйому. Ми починаємо їх скорочувати. Тобто, прямо одразу в цьому ряду пров'язуємо 2 разом з нахилом праворуч. Так, вам видно, тут фокус є. Пров'язали. Давайте ще раз, бо, можливо, не було фокусу. Перевдягнули маркер, 2 разом лицьовою з нахилом праворуч. Ось так. Далі пров'язуємо 4 ці петлі клину підйому і далі в'яжемо по колу. Другу спицю ми просто пров'язуємо лицьовими. Третю спицю теж в'яжемо просто лицьовими. Пров'язали третю спицю, четверта спиця. Тут у нас 5 петель клину підйому. Починаємо їх пров'язувати 1, 2, 3. А ось ці останні 2 петлі клину підйому треба буде зв'язати однією лицьовою з нахилом ліворуч. Так, перевдягнули. Ось таким чином. І пров'язали однією петлею. Перевдягнули маркер. Тут в нас після маркеру йде подвоєна петля. Вона в нас від початку ряду праворуч, тому пров'язуємо за задні дужки однією лицьовою. Всі інші петлі вже до кінця ряду пров'язуємо лицьовими. Робимо убавки в кожному другому ряді. Тобто ми, коли робили з вами клин підйому, додавали петлі через ряд, і прибирати ці петлі будемо теж через ряд. П'ятку ми дов'язали повністю, ми пров'язали обидві ці подвоєні петлі. Тепер займаємось тільки клином підйому. В цьому ряді ми пров'язали по одній убавці з кожного боку в клині підйому. Наступний ряд ми в'яжемо весь лицьовими по колу, без жодних убавок.
Пров'язали другий ряд клину підйому, в'яжемо третій ряд. В третьому ряді теж робимо убавки з обох боків. В'яжемо до маркеру просто лицевими. Маркер перезнімаємо. І тепер разом пров'язуємо 2 петлі однією з нахилом праворуч. Пров'язали. І ще 2 петлі пров'язуємо лицевою. Далі в'яжемо другу спицю просто лицевими. Третю спицю теж лицевими. Четверта спиця, тут робимо убавки. Пров'язуємо перші 2 петлі, а ось ці 2 петлі нам треба пров'язати разом однією петлею з нахилом ліворуч. Для цього ми знімаємо їх, перевдягаємо іншим боком і пров'язуємо однією лицевою. Ось так. Перевдягаємо маркер і в'яжемо лицевими до кінця ряду. Наступний ряд в нас четвертий. Четвертий ряд ми теж пров'язуємо по колу без убавок, просто лицевими. Пров'язали четвертий ряд просто лицевими по колу. І тепер давайте подивимось. В нас після маркеру ось тут, на цій спиці 3 петлі залишилося, і тут так само 3 петлі. Нам потрібно всі ці петлі клину підйому повністю скоротити. Тож, будь ласка, через ряд скорочуємо з обох боків. В одному ряді скорочуємо, наступний ряд пров'язуємо лицевими без скорочень. Робіть це, поки не скоротите ось ці петлі клину підйому. В мене залишилося по одній непров'язаній петлі після маркеру. Тут і ось тут. Давайте разом їх пров'яжемо. В'яжемо до маркеру, з початку ряду до маркеру, це в нас перша спиця. В'яжемо лицьовими. Дійшли до маркеру. Маркер вже можна зняти, він нам не знадобиться. Ось цю петельку перезнімемо на другу спицю і пров'яжемо її разом з цією наступною однією лицевою. Ось так. Далі в'яжемо до кінця цієї спиці. Дов'язала, це друга спиця. І давайте ось цю петлю зараз все ж таки з вами повернемо, просто перезнімемо на другу спицю, щоб в нас було одразу порівну на всіх спицях по 15 петель, щоб коли ви дійдете до миска, не заплутались. Тобто перерахуйте тут 15, тут 15, далі. Третя спиця. В'яжемо лицьовими, не дов'язуємо одну петлю до кінця ряду. Ось дивіться, в нас залишилась одна петелька. І тут одна петля перед маркером. Нам треба ось цю петлю скоротити. Ми ту, що перед маркером, перезнімаємо на третю спицю. Маркер вже приберемо. І ось ці 2 петлі пров'язуємо однією лицевою, але перезнімемо їх перед цим іншим боком. Натягнемо. Ось так. Раз, два. І за задні дужки пров'язали. Все. У нас на цій спиці теж 15 петель. Пров'язуємо останню четверту спицю. На ній у нас теж повинно бути 15 петель. Перевірте це, щоб надалі не заплутатись, коли будете робити убавки на миску. Ті дівчата, яким було важливо зв'язати разом п'ятку та клин підйому, для вас інформація це все. Дивіться, повністю все зв'язано.
Клин підйому перша частина, друга частина, прибавки, убавки і п'ятка. Зараз ми ж в цьому ряду ще робили убавки, тобто один ряд ще по колу зв'яжіть. Потім ті, хто буде дов'язувати саме таку шкарпетку, в'яжіть ще 4 ряди блакитним кольором. Далі в'яжете жакардом з 38 по перший ряд. Тут ще 4 ряди рожевим, робите мисок і закриваєте його голкою. Шкарпетки, я, здається, забула сказати на початку відео, зв'язані десь на 38-39 розмір. Так, сподіваюсь, у вас все вийшло. Ви змогли зв'язати те, що хотіли, або тільки клин підйому і п'ятку, або ж повністю такі шкарпетки. Якщо вам сподобалось і все було зрозуміло, ставте вподобайку, підписуйтесь на мій канал. Якщо є питання, залишайте їх в коментарях. І до наступної зустрічі. Всім дякую за перегляд. До побачення. На все добре.